Всем привет! Вы на канале Обосраться. Сима насрала, а Боня зъела гимно. Да, но из последних новостей Сима насрала, а Боня зъела и гимно. Тепер Сима ось тут сидить, Боня сидить ось там, а ми одних ховаємося, тому що нормальні люди гамна не їдять. Нормальні люди гамно не їдять, їдять тільки ненормальні. А ми хотіли показати вам, які улюблені сосиски. Хоп, дивіться. Моя рука? Ні, вот. Моя просто пальці длинніші. Я ж прадіоністка. Моя рука? І покажи свою. Покажи свою отак. І любені сосисочки! Я не їм сосисок. Нам сьогодні треба, ми хоч не збиралися в магазин піти? Да? Надо взять. Кстати, я можу все скупитися сьогодні і відправити, правда, прямо. Я девочки за активность хочу отправить солодкий подарунок. Одну шоколадку? Та ні, ну не одну, ну не дві. Такий прям великий подарок, ну. Дві шоколадки, ладно. Люба дасть мені денег. І зразу. Ти зуби чистила? Да. Скільки ти встала? Не чуть. Скільки я встала? Ну, перший раз пів десятого, то з тобою. Чи скільки було? Потім я ще валялась. Ай, мені давиться твоя голова! Ні, ти якось неправильно лежиш, вставай. Ти давиш мені руку. Давиш ти? Да, давиш. А потім в 11 проснулася, а тепер уже час дня, я до сих пор лежу. Ой. То треба в трусах спати. Зачем спати в трусах? Я теж, кстати. Ай, все, я пошла делать дела у нас. У нас море, мор. У вас море забот сьогодні. Мамі треба картошку приготувати. У мене одна консультація, в мене все, пішла. Мам, давай тебе заряду. Та все, Люба. Грибочки, водичка, картошечка. Чищу картошечку. На маленькій сковородці робить подлівку. Значить, треба на великий. Я би бачила, що діяла мама. А не тягни ще рибиці. Ви бачили? Подивіться. Що от ще буде? Хазяйка. Ага, 2 часи дня. Що 2 часи дня, якщо ще 2 часи дня? Ну ти могла, не було що їсти, могла б поїсти. А в мене тут хюрем. Готово, треба відновити. А тут урок. Голова береться одною рукою за лоба, другою за шию. Біологія. Знімається. А тут Сіма. А тут прекрасна подлівка. Дивіться, яка красива. А що подліва зробила? Ну давай, розказуй. Гриби це буде. Сметанка, водичка. Да. Може її виключити надо? Да, виключити. Хотіла сказати, що забула показати, що у нас вийшло, а Люба ж показувала. Так, бери салатик ще. Да. Я тут їм уже доїдаю, можна сказати. Ну як доїдаю, не очень то й доїдаю. А що це таке? Якась фігня на тарілки. Ми зараз поїмо. А що ти робиш? Вкусна така штука. А, і підемо, мабуть, в магазинчик.
Такий салатик. Якщо чесно, в мене вже не влазить. Но я доїм. Потому что вкусно. Потом надо буде лягати і лежати. Щоб сало зав'язалося. В общем, да. Любов не хоче мені нічого помагати. Смотри, помогай. Хочу, щоб я там позамітала. Я хочу, щоб ти там позамітала. А я хочу, да? Як маленька, ти знаєш, що може в мене дітські комплекси. Все. Проснулась. Ти хотіла замітати, тобі ніхто не розрішав. І тепер ти хочеш, щоб я замітала. Я як ти вчора, пам'ятаєш? Маніпулювати буду зараз. Я не плакала, я плакала вчора просто так. Да, я теж плачу просто так. Пожалуйста, бляха. А ти себе знімаєш? Да. Вже це не лежить. Нет. Ага, Люба, дурачка, відповідь. Іди помий посуду. І позамітай. Я забираюся в шкафу. І позамітай. А я зараз проведу консультацію. Зараз машинка достирає, я розвішу стірку. І ми йдемо. Кого це ми нікуди не успіємо? Ну дай, зараз будемо лежати і знімати влог, тричі, там ми нікуди не успіємо. А історії знімати 6 штук нормально. 4 всього. Це була одна минута. Мама! Мама! Давай так. Давай? Без давай. Ми зараз йдемо? Давай, не будемо. І ти по дорозі будеш. Пік-пік. Розказати консультацію по дорозі? Ні. Так. Ні. Так. Принеси мені водички. Чого ні? Я щас, це буквально півчаса, якраз ти помиєш посуду. Давай, пошли. Ні, ти помиєш. Ти помиєш, дурочка. Ти помиєш посуду? Пожалуйста, ні? Да, дуже смішно, підарадвіт. Не будеш, будеш лежати? Мені ж треба голову помити. Іди мий голову. Хоч щось треба зробити, да? Да, іди хоч щось роби. Тебе набирає, бо я тебе просуду. Ні, мене не напрягає, ну ти ж хоч. Ну ладно, я теж не буду нічого робити. Боже, хорошо, я подумаю. Ну і ти мій голову. Убери хоча б ці зубочистки, вухочистки. А які... я їх розсипала. Покажи, що ти робиш. Покажи, що ти робиш. Вони повалялися тут, я їх кинула на пол. А в чому проблема? А я тебе просила? Просила, да чи ні? Люб, не біси мене, наготов коробочку. Я не знаю, кстати, вже які я буду коробочки. Тобі це буде менше, бо в тебе буде менший бокс. Угу. Ми зараз підемо купляти дівчині подарки. Подарок. Невеличкий, а 100 гривень сладості. Ну, оцей порт. Ні. Я зараз... Ну... А, то мусор, і ти його туди киданула, так? Да? Це не мусор, це відкриточка. Покажи мені. А не можна нікому бачити. А чого? А я типу там без відео. А, без відео, ну ок. Да, ось тут дерев'ячки. Так то так треба. Може уху зварить? Я ж не казала вже. Давай я уху зварю. Ти хочеш, щоб я уху їла? Я хочу, ти сказала ні. Давай, щоб я ухуїла. А, всі побачили. Да, ми так нікуди не підемо. Хочеш, щоб я ухуїла? Люб, мене душнить, принеси водички. Мам, ти хочеш, щоб я ухуїла? Принеси, пожалуйста, водички. Пожалуйста. Зараз принесу. Пожалуйста, принеси мені водички. А мені оця коробочка, да? Ну так, да, тобі буде. Мам, ти хочеш, щоб я ухуїла? Принеси мені водички, я не буду казати тепер це слово. Ні. Підаро твій. Ні. Дурочка, ти маму підаром називаєш. А ти чого мене підаром називаєш? Ти вообще чи що? Що ти робиш? Мене таке чувство, що вона хоче мене оплювати. Ну, хватить.
давай пойдем. Ну хватит уже. Це ми так пішли. Це ми любиш? Да, водичку набирати. Це ми так пішли. Вухочистки підніми оті. Любую. Я вчора замітала. Нормально? Я місяць назад замітала. Мам, чого я тут так гляну? Ти взагалі ніколи тут не замітаєш. І якби я не гавкала, ти б так би в строчах і жила. І ти б взагалі пилью і павутиною б заросло. Я б зробила з павутини плаття і одягала. Да. І поводок. Стірку не розвісили. Ось що поводок лежить. І оцю коробку з-під піци візьми. О, в мене желудок заработав. Отрижка пішла. Пошли. Вона ходить, торгає, то сить. А ти сиш. Сиш. Пісяй. Боня, пошли. Всім-всім майству. Я опять надела цю ветровку і опять замерзну. І опять Любин спортивний костюм заставила Любу шапку надіть. Я розумію, що вона в шапці тільки тоді, коли зо мною, тому що я гавкаю. А так, в принципі, без шапки. Якщо я замерзну, ти винувата. От коли ти узнала? Коли ти узнала, що ти будеш винувати? Їсти хоч? Що? Їсти хочеш ще що? Кажу, це очевидно. Да, це очевидно. Оно, Боня стрибає на святіка. Там нема нічого, Люба. Є. Добрий день. Що? Привіт. Що ти робиш? А зачем ти її погнула? А що? Ні, що? Мама, що ти там з ребенком була? З яким ребенком? Де ти тут ребенків побачила? Ти мене любиш? Тяжелий вопрос. А ти любиш? Ми йдемо в магазин. Ви поняли, що ми йдемо в магазин? Тільки туди й ходимо. Так, да, ми більше нікуди не ходимо. Ми ходимо тільки в магазин. І назад. І назад. І ми опять йдемо в магазин. А знаєте чого? Тому що... Коронавірус, така епідемія ходить, що лучше вообще нікуди не ходить. Тому що ми йдемо купляти моїй підписчиці і слала такий подарочок. А моїй підписчиці? Посилочку будемо. А моїй подруги... А ти коли я буду на новій пошті упаковувати подарок? Ти мене познімаєш? Так? Да? Значить, не працювали. Хто не працював? Ти тупа? А хто тупий? Ладно. Є, ви представляєте, що вона посміла сказати? Скажи ще раз це. Ти сестра. Бистро! Як це так? Я блогер. Я блогериця. Я блогериця. Я не буду нічого ховати. А чого я ржу, якщо мені не смішно? А, це просто сміх без причини, признак дурачини. Ну так. Тю, то я знаю. Спасіба, Люба. Ти настоящий друг. Я, ви знаєте, такі отношення от у нас із Любою, да? Понімаєте? Мені іноді, коли я починаю задумуватися про будуще, мені іноді робиться страшно. Вона просто в один прекрасний момент прийде і висереться мені на голову. І скаже так, їба закрила, жінщина. Я такого не буду казати. Морду завалила, жінщина, і сидиш і там помалкуєш. Ну ти ж знаєш, яка мама може бути в ярості. Ну так, ти не підвішуєш, коли ти в ярості. Я можу навіть битися. Битися? Ось так ти можеш. Так. Битися можу. Ну, мені вже забагато жалко, буду так ходити. А ти замітила, що ми завжди, коли ми ходимо, десь гуляємо, ніде людей немає. Так. А де ми будемо скуплятися? А тебе? В Єву сначала підем. Чого? Так я подарок буду купляти. Так сначала ти будеш купляти? Ну да. Охренеть, блін, Люба! А давай ми деньги положимо мені на цей, на карточку. Блін, круто, ти, конечно, не думала. Я тобі все куплю. Та ладно. А можна мені якось без карточки положити деньги на карточку? Ну, якось, наверно, можна. Ну, я просто знаю, що можна знімати без карточки. Знімай без карточки? Не знаю я. Можна, там же є функція, зняти без карточки. Ти вводиш свій номер телефона, либо пароль і номер банківської карточки, і все, і знімаєш. Подивись, моя кожа, воно стирається. Бачила, я почухала лоб. Дивися. Це що, шапка? Подивіться. Шапка? Ні, це в мене кожа стирається. Як це? Гляньте. Це фу. Я вчора купалася, між прочим.
і вмивалася. Я сьогодні вмивалася. Як це я вчора не купалася? Що ти мелиш? Бреша постійно. Я, чесно, мама, по 2 тижні може не купатися, а потім ванну набирати. Так, це не купаюся, можу місяць не купатися, наприклад. І потім... Просто в году була така, що вона 4 місяці не купалася. 4 рази за год всього купалася. Така, що холодно було. Мама, на праздники взагалі. А літом за чим взагалі купатися? Літом там десь... На день рождення я покупалася. Літом дощ пройшов, прогулялась по дощеві. Ви ж пам'ятаєте, коли я гуляла по дощеві? От. Ну, взагалі, потім обично, разу місяць, ну приблизно, разу 2-3 місяці хватає. Типа, вона купається на Новий год, на день рождення і на 8 марта, ну там що. Зачем Новий год, а потім зразу 8 марта? Зачем так часто? Так, я не знаю, себе спроси. Не треба так часто. І на цей, як його? І? І на Різдво іноді підкупується, ну все так часто. Так дуже часто. Новий год, а потім зразу Різдво. Ні, я так не ділаю. Ні, я так не ділаю, ніколи. Ні, ніколи так не ділаю. А потім набирає ванну і 4 часа там сидить. Ну, тому що, щоб взяло кисло. Взагалі можна тільки по 1 минуті в тиждень купатися. Так. Це треба зараз поділити так, 2 поділити на 7. Ну, десь по секунд 10. Так. Ну, 20. Так. 20 на 7. Да? 20 на 7 це 20 секунд кожен день. Так. Все. Круто, ти знімаєш? А, що я знімаю? Я знімала. А що це? База сиворотка. Я вже втомилася, Люба. Можна бистріше? Короче, що? А, да, ти. В общем, ми купили чіпси. Такі от самі дешеві чіпси. По 24 гривні на акції. Короче, Люба решила, що вона самостоятельна девушка, ну, в неї на карточці там 20 гривень. 34 гривні було? 34 гривні в неї було. Це я їй скидала. Заработала? 34 гривні, 20 копійок. І ми стоїмо на касі, я розплачую за свій сорочок і сухарики. Я дивлюсь, а там не 34,20, я думаю, менше буде, а там 36,20. І така, мам, скинь 2 гривні, прямо на касі. Така, ок, кину 2 гривні. От, накупили опять гадості. Купила на суп сирочок. І мівіну думала запарить, ну ладно, буде на суп. Завтра зварим суп. Да? Прикольно, коли є якийсь суп, борщ. Потім пару днів можна його їсти, хоча б 2. У нас, звісно, не виходить 2. Ну, особливо цей. Да, особливо цей, за день зжираємо його. Ну, все одно. Зараз ми поїмо гадості, ми один раз поїли сьогодні в день, в принципі. У мене ще є там хурма. Так що, всі їжте, всі біжіть в АТБ, купляйте чіпси по акції, вони вкусні. Як хочете. Такі от сухарики Люба кушає. Там стірка стоїть. Куди ти, срать уже? Так. Блін, опять гора посуди. Чого не можна раз у тиждень помити посуду і все? Хліб купили. Мельвіно. Сирочок, хурму. Така сочна. Дуже вкусна. Ой, павуки. По мені ліз павук. А я його вбила. Дуже сильно обожаю. Ось так. Витерла. Сіма, у нас грязна чашка. Представляєш?
И что теперь делать? Скажіть, будь ласка, Люба, це прямий репортаж із хаоса. І таке запитання, чому ви вирішили, що ваша мама child free? Можна я скажу прямо сюди? Можна, так. Да. Тільки не треба прямо сюди. Да, я хочу сюди. Тому що надо... Я хочу так. Ні, не зя, так. Можна АСМР? Давай, скажи. Хотіла приглянути. Що хотіла? Приглянути. Саме Рося кішка п'є. Давай. Короче, я решила, что моя мама child free с того момента, как она сказала, что она child free. Я не сказала, что я child free никогда. Я тебя спросила, ты сказала да. Да, я сегодня сказала, что я child free. Ну, реально. Угу. Я люблю детей, но только не люблю их рожать. Я не люблю рожать детей. А тебе понравилось это ощущение? Я один раз попробовала, я больше не хочу. Мама такая... Мені не понравилося, ні. І теж, коли мені понравилось тільки той момент, коли перестало боліти. Ну, от, коли ти народжаєшся, там схватки, всі діла, це дуже больно. Коли перестало боліти, мені понравилося. А потім, коли тебе хлюпонули мені на пузо, мені не дуже понравилося. А ще ти була синя. Та тихо, тихо. Я синя була? Да, ти була синя-фіолетова, мене це дуже злякало. Думаю, фу, і взагалі, діти малесенькі, як тільки рождаються, вони милі. Вони рідні, але вони не милі і не красиві. Люба була з такою губою, така страшна лиса. Вони плачуть. Я люблю таку вже свою Любу, вона взросла вже, так. А от маленька Люба, ну її теж люблю. Я її теж люблю. Я її теж люблю. Я її теж люблю. А дай подивіться, що це таке у тебе. Як ти борешся зі своїми прищами? Ну, в общем. АСМР. Ти тю-тю? АСМР. Мама, я її за ушком потішу і напишу. Забочусь о животних. Давай. Я за ушком потішу і напишу. От такі от у нас діла. А ти можеш такого? А потім я її, ну мені може за те, що я була дуже молода і юна, я її положила в поперек кроваті, вона на другу ніч, після того, як народилася, ну, тобто 10 січня вона народилась. Угу. Ти ж 10 січня народилась? Так. Да. Так, да, 11-го нормально було, то, по-моєму, 12-го. Вона цілу ніч орала, як різана, і срала. Орала і срала. Крутая. І я її так положила в поперек кроваті, так дивлюсь на неї. І понімаю, я нічого не розумію, нахіра мені вона всралася? Що мені з нею взагалі робити? Як жити далі? Що пішло не так? Де зламалась система? Ну, оказується, не зламалась. Все нормально у нас. Все нормально у нас. У нас все нормально, ми дуже нежні. Я тебе люблю. Ми дуже любимо нежність. Я дуже хочу пісять. Я зараз просто обоссусь. В общем, і на сьогодні це все. Да? Да. АСМР. Давай. Дякуємо, що ви дивилися цей влог. Мама, в неї зрутить. Та ти брешеш. Скажи, що ти пошутила. А ну. Пошутила. Мама, реально, в неї зрутить. Ты это побрехала? Нет. Пошла отсюда, чтобы не дружить. Я пошутила. Мама, она меня срота. Отца было... Люба тоже в ней срота. У нас в обоих в ней срота. Потому что мы любим... Не знаешь! А нет, я не буду это оставлять. Чего? Что, думаешь, что воняет срота? СМР. Спасибо, что вы дивились этот влог. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И мы вас все тоже... Спокойной ночи. АСМР. Всем пока-пока. Давай, еще раз скажи, и всем пока-пока. Давай, я буду озвучивать, и скажи, и всем пока-пока. Нет, и всем пока-пока. Делаю так. Та все. Выключай такая? Да. Да, выключай.